На Херсонщині спецоперації із боротьби з організованою злочинністю. Співробітники прокуратури та СБУ проводять низку обшуків з метою пошуку доказів у справі Катерини Гандзюк. Керівнику злочинної організації, колишньому помічнику народного депутата попередніх скликань, який є фігурантом цієї справи, повідомлено про підозру, інформує прес-служба ГПУ. Нагадаю, організаторів та виконавців нападу на активістку засуджено до різних термінів позбавлення волі, але замовників досі не встановили.